Я думаю, студентські роки – то самі кращі роки для кожного з нас. Я знайшов для себе багато друзів, є багато спогадів, багато було у нас виступів, ми співали, веселилися, танцювали. Проходили в нас різні, масові такі заходи, що запам'яталися для мене. У вас сьогодні був обмін між студентами і викладачами, ви проводили пару, так? Було дуже цікаво, мені сподобалося. Ми навіть просили викладача, що можна буде ще раз так обмінятися. Оцінювали ми один на одного. Чи хотіла б ти в майбутньому бути викладачем? Ні, не хотіла би я бути викладачем. Це дуже важка робота. Чи відчуваєте ви якось на собі оцю ситуацію, що зараз склалася в країні, власне, на студентах вашого коледжу? Як так, не дуже відчутно, але буває таке, що страшать наших студентів тим, що не здадуть сесію і заберуть їх в армію. Як зараз живеться українським студентам? В нашому коледжі, на мою особисту думку, нам живеться добре. За останній рік наших студентів мого курсу виразилося таке гостре бажання до боротьби. Того року осінню ми самі студенти між собою знайшли більш-менш такий професійний фотоапарат, роздрукували собі по 4 рядочки віршиків і в різних місцях нашого міста на підтримку трошки армії зняти такий патріотичний ролик. Багато в нас є переглядів в Ютубі. Ми задоволені, нас це об'єднало.